Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ програма «Громадська приймальня». Минув рік від початку Революції Гідності на Майдані. Ця подія безповоротно змінила нашу свідомість на період до і після. Кожен має власну думку про те, чи стало нам жити краще, бо критерії оцінки у кожного свої. Та сьогодні упродовж півгодини ми говоритимемо про розвиток громадянського суспільства, якими ми були і якими стали, які тенденції та перспективи має громадськість України та світу в цілому. А гостями програми є завідувач кафедри політології та соціології РДГУ, кандидат історичних наук Юрій Терешко та координатор студентського руху Євромайдану, журналіст Андрій Лагощук. Вітаю вас. Вітаю. Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 230016. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Напевно, вже сьогодні, не очікуючи ґрунтовних досліджень, історики і політологи можуть дати високу оцінку подіям на Майдані для розвитку громадянського суспільства. Як би ви прокоментували, наскільки був важливим Майдан для розвитку свідомості громадян? Ну, я переконаний в тому, що Майдан був дуже важливий. Більше того, український Майдан – це був продовження Майдану в країнах Центральної і Східної Європи, які звільнялися від радянської, російської, комуністичної тоталітарної системи. І ті помаранчеві революції, які, чи оксамитові, яких називають сьогодні, пройшли в Чехії, Польщі, Словаччині, ну, в Словаччині ні, в Угорщині, Румунії, повалення Берлінської стіни – Помаранчева революція і революція гідності – це продовження європейських революцій в країнах, які звільнялися від колоніалізму російського, від російського шовінізму, від комуністичної системи, від совкового минулого. Тому Україна лишній раз ще раз довела, що вона є європейська країна, вона хоче жити в вільній, незалежній Європі, і в неї більш живучі є європейські цінності, ніж цінності совка, олігархату чи Російської імперії. Мушу погодитись і навіть додам більше. Демократія – це процес. Будь-які громадські рухи, будь-які зміни в суспільстві – це величезний тривалий процес. З покоління в покоління ми змінюємось. І те, що зараз відбувається в Україні – це лише, мабуть, один з маленьких, так, може звучати, звичайно, дивно, але останній рік – це один з маленьких кроків до побудови реально великої країни, яку ми гордо називаємо своєю батьківщиною – України. Ну, я, правда, не применшував би, насправді це дуже великий крок, і реакція Росії лишній раз довела те, що Україна її зачепила дуже і дуже сильно, і те, що Росія на сьогоднішній день окуповує Крим і частину Донецької і Луганської області, це лишній раз доводить той факт, що Російська імперія залишилася недовго жити. Я вважаю, що Російська імперія почне розвалюватися незабаром, їй залишилося 2-3 роки ще жити, максимум 3 роки. Серед позитивних впливів, які називають експерти з приводу Майдану на розвиток громадянського суспільства, вони називають високу активність людей, українців, високу їх самоорганізованість, готовність пожертвувати не одну, не дві гривні на ті справи, на ті проблеми, які вони хочуть вирішити. Чи не є це нашим феноменом? Я думаю, що це дійсно феномен, тому що напередодні Революції Гідності абсолютно нічого не віщувало того факту, що Україна вибухне на Майдані в Києві. Нічого. Коли мене запитували, коли ж нарешті Україна проснеться, я сказав, що от Янукович до свого закінчення терміну не доживе. Практично ніхто не вірив. Ну, не доживе як президент України. Тому це дійсно величезний феномен. І те, що сьогодні Україна відносно спокійно сприймає ті злочини, які далі чинить теперішня влада, це все до пори до часу. І я більш ніж переконаний, що третій Майдан неминучий, якщо влада не поміняє свою політику. Ну, я би згадав тут слова Ярослава Грицака, історика, викладача Українського католицького університету. Він, будучи у Львові на Євромайдані місцевому, сказав такі слова. Ось тут зібралось дуже багато молоді, людей, в яких є все, які надзвичайно мобільні, які знаходяться в мережах, які між собою спілкуються, в них є освіта. Практично в кожного з них є вища освіта, але практично ні в кого з них немає майбутнього. І самоорганізація – це отой механізм, коли люди розуміють, що треба ж якось за це майбутнє боротись. Просто рівень усвідомлення того, що ми не туди йдемо, він зростає. І українці, от, розуміючи, що не туди ми йдемо, об'єдналися, скинули оцю диктатуру, там, варто говорити саме про диктатуру. Знаєте, є в Україні
дуже багато людей, які можуть за собою вести, дуже багато лідерів. І є дуже багато ідей, навколо яких можуть і лідери збиратися, і думки. І от самоорганізація – це вже наслідок того, що свідомість росте. Як з приводу тих закидів з проросійської сторони щодо проплаченості Майдану, щодо того, що це все було підготовлено і сплановано? Я, мабуть, відповім. Колись, 2 роки тому, разом з Віталієм Примаком ми робили акцію до Дня Соборності. Ми тоді десь 70 людей зібрали через міст, через Устю, ось той біля органного залу, від органного залу до пивзаводу, зробили ланцюг. 70 чоловік всього було. Дуже смішно було спостерігати за коментарями під новинами про цей захід, про те, що то як же ж можна цей захід організувати без грошей, як можна без фінансування, це партія регіонів, все. Ну, було дуже смішно насправді такі речі бачити. Ну, те саме на Майдані. В кожного вдома є сім'я, яка підтримує. Кожного вдома є речі, які можуть знадобитися комусь там в Києві. І передавались речі, передавались медикаменти, все передавалось туди. Знаєте, немає ніяких обмежень по ресурсам в людей, просто якщо зібратися великою кіпою такої людей. Тому проплаченість Майдану, ну це дуже умовна річ. Це, я думаю, просто поле для спекуляцій. Ну, я б зразу пригадав би вислів Людмили Янукович, яка говорила, пам'ятаєте, про наколоті апельсини і американські валенки. Тому те, що нас підтримувала Європа, те, що нас підтримували Сполучені Штати Америки, це лишній раз доводить те, що Україна дійсно вибрала європейський вектор, але те, що нас фінансував Госдеп, ЦРУ чи якісь олігархи з Сполучених Штатів Америки, я впевнений, що це все не просто не відповідає дійсності, а це, ну, скажімо так, свідома провокація російських спецслужб. І я впевнений, що якщо і були певні проплачені акції, то швидше за все з якоюсь провокаційною метою. Але це одразу було помітно, правда, що ну, проплачувалося. Пане Андрію, у своєму блозі ще в серпні на сайті «Чесних новин» ви написали: «Майдан показав наші сильні сторони і слабкості. Самоорганізація та прагнення до змін показали, що ми стали нарешті нацією і згуртувались. Жадібність та лицемірство показали, що нам ще далеко до щасливого життя та співіснування. Тому слід виховувати в собі хороші якості, боротися з внутрішнім злом». Про які саме хороші якості і про яке саме зло йдеться? Тут, мабуть, варто говорити про те, що ну, легко було, відносно легко було за 3 місяці знищити режим, який був, але дуже важко його будувати. І хороші, і от негативні якості, добро і зло, якщо в цьому контексті розглядати, мабуть, різниця лише між тим, що є люди відповідальні, є безвідповідальні. Які хороші якості? Перш за все, це відповідальність. Чому в Рівному по 152-му округу на останніх виборах на голосування прийшло 52% людей? Всього лише 52%. Чому молодь, яка в 2004 році голосувала, 71% молоді пішов на вибори, уже в 2014 році 45% на президентських виборах і 35-37%, за різними даними, на парламентських виборах? Це показник безвідповідальності. Тому, перш за все, нам потрібно працювати саме над відповідальністю. І, по-друге, це, власне, любов до людей, так? Любов до всіх, хто навколо. Тому що, коли ти любиш тих, з ким разом знаходишся, з ким живеш, з ким працюєш, коли ти працюєш на загальну якусь, загальне благо, загальне добро, ти відчуваєш на собі оцей хрест, оцю ношу. От над цим треба працювати. Які хороші вже показані якості в українців, ну, напевно, варто сказати, от та сама самоорганізація, люди все-таки, якщо захочуть, то можуть. Готові люди працювати на ентузіазмі, без жодних грошей, ночами не досипати заради якоїсь вищої мети. Єдине, над чим от треба працювати, це вчитись, бути відповідальним і любити людей. Як казав один хороший хлопчина, громадський активіст, дуже молодий хлопець, він казав: треба робити завжди 2 речі. Любити людей і думати головою. Тоді в нас все вийде. І працювати. Ну, але я хотів би заступитися за молодь в тому контексті, що цілком можливо, що молодь не знайшла собі того кумира, лідера, того кандидата в депутати, який би висловлював її інтереси, тобто інтереси молоді. І поки таких людей не буде, то чому молодь повинна вся йти голосувати? Вона і далі буде спати. Ще один цікавий момент.
Чому молодь повинна голосувати за тих, хто себе дискредитував і знову лізе в ту Верховну Раду? Адже коли мене питали студенти, за кого, ну ви знаєте, що в навчальних закладах агітація заборонена, але в позаудиторний час, коли питали, от Юрій Миколаївич, за кого варто голосувати на цих парламентських виборах, то я кажу, ну я вам не буду казати конкретно за кого, але от якщо ви хочете, приміром, проголосувати за партію регіонів, проголосуйте краще за блок Порошенка, це буде одне і те ж саме. Тобто різниця буде абсолютно невелика, і ще невідомо, що гірше. Тому що ті замасковані, а ті відкриті такі були олігархічні сили. Мушу на це відповісти щодо молоді, тому що ця тематика дуже, дуже така, скрупульозно до неї я ставлюсь, одним словом. Справа в тому, що молоді недоступно в тому величезному полі інформації, яке зараз є, яке отруєне багато чим. Ну, тобто є пропаганда з обох сторін. Варто розуміти, що є пропаганда з Києва і з Москви. Молоді не цікаво голосувати за старих політиків, а молодих просто їх або немає, або, скоріш за все, вони є тільки, про них не знають. Стоп. Дивіться, Самопоміч, да? Садового. Це бренд, який спрацював дуже вдало. Ніхто не думав, що Самопоміч набере там таку шалену кількість відсотків. Там безліч молодь, там всі молоді. Там дуже прагматична молодь. Це такі молоді хижаки, я б сказав би. Коли вони прийшли до нас в РДГУ, і я їх послухав, я подумав, ой-ой-ой, що ж це буде з Україною? Вони виступають за дуже жорстоке конкурентне суспільство. Тобто виживають акули, виживають сильніше. І коли я почув з їх вуст їхнього агітатора і спікера, ті, хто приїхали до нас в РДГУ, що виживає сильніший і боріться за це життя, і правий той, хто сильніший. То я зразу зрозумів, що не все так просто з тою молоді. Ну, одна ремарка. Дуже класно насправді, і Самопоміч, як ліберальна партія, мабуть, єдина, хто сформував цей запит на нові обличчя. Ну, чи є така партія, знову ж таки, питання, от як політолога, є така партія Самопоміч? Її зараз не існує. От де вона є? Немає. Тобто вона сформувалась під вибори, виборець клюнув. І не виключено, що наступний раз це вже не буде працювати, і Садовий сформулює нову Самопоміч. Тобто це такий технологічний проєкт під вибори. Такої партії немає. А яка ідея? А ніякої ідеї, крім самоорганізації? Немає ідеї. Будемо бачити. Ми будемо сподіватися, що партія буде, і вона буде корисною для України. Певну ейфорію українське суспільство вже переживало після подій помаранчевої революції, потім зневіра і розчарування нас очікувало. Чи не є ризик нам знову це переживати? Як можна цьому запобігти? Ризик є, але потрібна дуже жорстка реакція і дуже жорсткий контроль з боку засобів масової інформації за носіями влади. Більше того, я, наприклад, більш ніж переконаний, що війна олігархів в засобах масової інформації – це дуже позитивне і корисне явище для України. Якщо ви уважно дивитесь, то слідкуєте за політичними програмами, то саме цікавими, я в цьому глибоко переконаний, це є політичні програми 1+1. Самі цікаві. І не тільки тому, що Олександр Ткаченко, це мій улюблений, один з найкращих телевізійних журналістів, є фактично, ну, таким, так би мовити, батьком цих телевізійних програм і натхненником, але й тому, що сьогодні Коломойський воює практично не тільки з усіма українськими олігархами, він ще й воює навіть з Росією. Це дуже позитивно для України. Саме в цих війнах фактично відкривається хоч і не вся, але частина правди про те, хто нами керує. Це величезне позитивне явище, яке знімає пелену з очей виборця. Подивіться тільки, як катастрофічно падав рейтинг Ляшко. І в цьому заслуга, в тому числі, 1+1, величезна заслуга. Це величезний плюс для України. Чим більше буде пелена спадати, тим більше, я впевнений, що і засоби масової інформації, і активісти, і ті ж самі добровольці, які повернуться рано чи пізно зі Сходу, вони запитають влади, чого ви так керуєте. Тому жорсткий контроль, він буде змушувати владу діяти в інтересах народу. А безвідповідальність влади буде тільки стимулювати їх більше красти, більше знущатися над правом підданого і нічого не міняти по суті. Тобто формально, може, щось і буде мінятися вивіски, а по суті буде залишатися точно той ж. Я в цьому згоден, повертаючись до питання про розчарування, тобто є піднесення, є розчарування. Як математик, я взагалі знаю, ну, от, в природі все по різним коливним законам існує, і завжди є якийсь пік, є якийсь спад. А в нас зараз період, коли йде, напевно, спад, уже виснаження через війну величезне. Багато політиків потрапило тих самих в Верховну Раду. Нічого помітно не змінилося. Долар виріс, багато хто розчарований.
Але це якраз процес. Не можна вимагати, щоб був постійний зліт, такий нестримний. Це неможливо. Треба бути реалістом і треба працювати. От коли ти працюєш 10 років з перемогами, невдачами, 15 років, 20 років. Я впевнений, що за 30 років нове покоління, уже покоління виховане новим поколінням, яке народилось ось тут, буде задавати інший зовсім тон. Через 30 років оцей елемент розчарування, він зовсім буде не такий, як зараз. Минув лише рік після Майдану, але вже от сьогодні ми чуємо, ну, оскільки після Майдану був виділений Україні певний кредит довіри від спільноти світової, сьогодні ми вже чуємо заяви про те, що європейці говорять, що ми все ж таки не готові до реформ. Ми не так діємо, не те робимо. Чи не є це нашою проблемою, що ми насправді не можемо зорієнтуватися, що нам потрібно в першу чергу робити, розставити пріоритети не можемо правильно. Дивіться, я б хотів би секундочку одну ремарку. Діючий президент, такий же самий олігарх, практично як Фірташ, тільки своєю бізнес-імперією, Порошенко заявив про те, що він буде реалізовувати 60 реформ. Це означає, що він нічого реалізовувати не буде. Тобто я на 100% переконаний, що жодна з тих реформ, 60, які він оголосив, не буде виконано якісно на користь України. Не буде. Тому що якщо братися за реформи, треба братися так, як в Грузії. Тобто звільнили всю поліцію. Через 2 місяці поліція повністю помінялася, її рейтинг на рівні з офіційною церквою. Поступальність повинна бути реформ, поетапність і самі важливі спочатку мають бути проведені. Не треба хапатися за все разом, тому що нічого зроблено якісно не буде. І те, що на сьогоднішній день взяли 3 іноземців в уряд, це безперечно плюс, але система не помінялася. Тобто все на місцях залишилося точно тим самим, буде йти просто саботаж тих реформ. Якщо не буде політичної, колективної волі уряду і президента, нічого не поміняється. І реформи ніяк якісні не будуть проведені. Якщо, ще раз кажу, не буде реакції з боку громадянського суспільства, в першу чергу з боку ЗМІ. Якщо ЗМІ будуть викривати кожний злочин, який чиниться владою, в нас є величезні шанси і величезна надія, що через 2-3 роки Україну ми не впізнаємо, якісно вона зміниться набагато кращу країну ми поміняємо, сьогоднішню Україну. Якщо ж не буде тотального контролю з боку ЗМІ, з боку активістів, з боку тих же самих майданівців, які сьогодні воюють на Сході, то влада буде себе і далі самозберігати. Тобто, на прикладі всіх абсолютно гілок влади видно, що в нас епоха Януковича продовжується. І сьогодні, до сьогоднішнього дня. Ні, це прикро. Це прикро, але ну, чомусь маю не погодитись. Конкретно згадаю зараз Каху Бандукідзе. Недавно помер, дуже хороша людина була і дуже великий реформатор, між іншим, саме грузинський. Він говорив, беріть і робіть. Ну, тобто, беріть і робіть. 10 реформ робите, робіть 10. Зробите одну з них, ви молодці. Просто треба працювати. Насправді те, що оголошено 60 реформ, зрозуміло, що ніхто не реалізує за 5 років 60 реформ. Але треба брати базу, базові якісь зміни. Можна йти до експертного середовища, як реанімаційний пакет реформ, який пропонує 3 ключові реформи. Це, власне, конституційна реформа, антикорупційна реформа і, не пам'ятаю, що там в них по цим критеріям іде, здається, саме децентралізація. Так? Тобто три таких ключових реформи, які далі дають рух вперед. Потрібно брати і робити все, в усіх напрямках працювати. Просто в кожному напрямку мають бути спеціалісти і професіонали. На жаль, у нас професіоналів недостатньо. Ну, от, на жаль, середній клас у нас відсутній. Система освіти таким чином побудована, що готують робітничий клас, а не середній. А люди, які себе можуть реалізувати, виїжджають за кордон. Безперечно, добре, що є реформатори, люди з інших країн, які можуть свій досвід ось тут реалізувати. Дуже, дуже класно, що Квіташвілі прийшов, наприклад, в сферу охорони здоров'я. Він, ну, як Яценюк сказав, так? Він не пов'язаний з фармацевтичною мафією, і це добре. Просто треба працювати, контролювати безперечно, контролювати всіх постійно під пильним оком, щоб люди 8 ранку приходили на роботу і 8 вечора йшли додому, всі чиновники, від міністра до людини, яка сидить. Кожен на своєму робочому місці робить свою справу професійно. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, а говоримо ми про розвиток громадянського суспільства, можуть телефонувати до нашої студії за номером 230016. Мені підказують, що у нас є дзвінок, ми слухаємо вас. Задавайте запитання.
у мене гроші не кончились. Задавайте запитання. Слухайте, мене перед пенсійний вік, 49 років, заробіти нема де, взагалі нема де. В нас вулиці все, сидять, де не пойде біржа, теж сидять не можна. Ніде не можна нічого. Де не йдеш, все, там грошей нема, там того сі. А чого їх не сократити? Сидять, дурно получають гроші. Сокращайте, уменьшайте штати. Що там може бути за реформ? Пенсіонери сидять. Треба уменьшати. Є гроші, платити людям зарплати. Хай перевирають і ми сидять. А то нічого там не роблять. Дано запозакатують ноги на ногу, да сидять. І язиками треплять, і п'янствують на робочому висі. А то раз, то робота, то ми вам робота, дуже дякуємо за такий емоційний коментар. Можна відповідь? Так. Дивіться, я такий Олег Соскін, рекомендую всім в YouTube, ВКонтакті подивитися його дуже, дуже жорстку критику влади, як теперішньої, так і попередньої. От в тому числі він притримується тої точки зору, що кланова олігархічна економіка, яка сьогодні сама себе зберігає, вона потребує максимум 15 мільйонів населення в Україні, не обов'язково українців. Не обов'язково українців. Тому і теперішня, і попередня влада буде робити все можливе, щоб кількість населення якомога більше, ну, швидше вмирало, скорочувалося. Чому? Більше того, владі вигідно, щоб це були нетверезі люди. Тобто, чим в жодній країні Європи я не бачив такої кількості горілчаних і пивних виробів, як в наших супермаркетах. В жодній такого немає. А країні Європи, крім України. Тому на сьогоднішній день завдання номер один – це забезпечити робочі місця. Яким чином? Створювати сприятливий інвестиційний клімат для середнього і малого бізнесу. Якщо не створювати цей клімат, повиїжджають всі самі ефективні люди в пошуках кращої долі в інші країни світу. Чому сьогодні з Рівненської області вивозиться, за словами Коваля, це правий сектор, від 5 до 7 мільйонів доларів за рахунок нелегального видобутку бурштину? Що, вони не можуть ті 5-7 мільярдів інвестувати в Рівненську область, що неможливо з цього бурштину виробляти кінцевий продукт і далі посилати на експорт вже в 2-3 рази вищою ціною? Можна, але це невигідно. Тобто і теперішній владі, і попередній це було невигідно. Я мушу так само відреагувати на запитання. Є багато підходів до реформи, зокрема адміністративної, так? Дуже багато людей, як жінка сказала, яка телефонувала нам, отримують зарплатню і нічого не заробляють. Дуже багато роздутих адміністративних штатів від тих самих міністерств до чиновницьких апаратів тут на місцях. Треба виходити із позиції, що раціонально мають працювати вони. Якщо є у нас в Рівному, наприклад, для стратегічного розвитку ціле управління в місті, де працює штат, десь до 5 чоловік, і останній план стратегічного розвитку приваблення інвестицій в Рівне був розроблений, там, хто його знає коли, на сайті знайти цього неможливо, то таких людей не потрібно тримати. Адміністративна реформа має це включати. Але дуже важливо, щоб на місцях громада мала вплив на те, хто працює. Щоб чиновник, який не виконує свою роботу, на якого написали скаргу одну, другу, третю, більше не буде працювати. Які є механізми контролю народу над владою, над її прозорістю, над її ефективністю? Які ви я бачите? Я перерахую. Ну, з свого боку, перше, це той контроль, який передбачений законодавчо. Дуже мало людей пишуть скарги. Дуже мало людей пишуть скарги, якщо щось не подобається. Треба це робити. Треба писати скаргу на чиновника, який тримає тебе в черзі. Треба писати скаргу в кафе, якщо тебе погано обслуговують. Треба писати всюди. Треба не боятися звертатись в міліцію. Треба розбиратись в цих речах. Це раз. Друге, це публічність. Громадський контроль через ЗМІ, через соцмережі і так далі. Якщо з'являється якийсь прецедент, всі мають про це заговорити. Повірте, жоден чиновник, жодна людина, яка працює на якійсь посаді відповідальній, не буде там знаходитись, якщо її ім'я почне лунати по радіо, на телеефірах, і їй будуть говорити ай-яй-яй. Така людина рано чи пізно піде від влади. Найчастіше рік тому почали згадувати прізвище Янукович. От не стало Янукович. Да, ну, альтернативний приклад. Ви знаєте, що діючий президент Порошенко створював партію, яка називається СДПУО, Соціал-демократична партія об'єднана. Вона об'єднала всіх олігархів України, тобто всіх кровосісів доби Кучми, всіх об'єднала. Потім той же президент створив партію регіонів, всі це знають. Потім той же теперішній президент працював тривалий час в уряді Азірова, пам'ятаємо, да? Міністром економіки. І народ пішов і за нього проголосував. Тобто він це знав, ці всі факти. І що?
Є така дуже вдала фраза, що злочин у політиці припустимий, проте помилка для політика є смертельним гріхом. Колись Талейран, французький міністр, це сказав. Але українці пробачають, на жаль. Українці пробачають помилки політиків, і ті політики знову наступають. Це є наша погана риса, так? Да. Наступають на ті ж самі граблі. І Віктор Андрійович Ющенко, це взагалі чемпіон по наступанню граблів, він спеціально створив поле з граблями і ходив по тому полю до кінця свого правління. Тому, на жаль, от в українців є така дуже хороша риса, як доброта. Да? Але доброта добрими намірами колись був встелений шлях до пекла. Я хочу додати тут дуже велику роль в цьому грає малоосвіченість, непросвіченість суспільства загалом, так? Ну кажу, система освіти полягає в тому, що в нас робітничий клас готують, а не людей, здатних мислити самостійно і створювати якісь власні ініціативи. Я вже не кажу навіть про бізнес. Бізнес в нашій країні за доби Януковича взагалі важко було реалізувати. Люди володіють дуже негативною якістю – це забувати. Дуже швидко забувають про гріхи політиків. Якби ми не давали другого шансу політикам, ми б набагато швидше досягли б якихось змін. На жаль, ми даємо, тому десятки років потрібно. Тобто які висновки на сьогодні? Нам треба не пробачати? Нам треба все пам'ятати, оте погане зло, яке вони робили, вчитись, і не давати їм другого шансу? Вчитись на власних помилках, ходити на вибори, голосувати відповідально, читати програми, а потім казати: «Дядьку, ти пішов в парламент, але ти не виконав цього, цього, цього і цього. З тебе більше не повинні голосувати». У нас буквально одна хвилина. На які зміни в суспільстві ми можемо очікувати, аби нам жилося краще? Я впевнений, що якісні зміни не за горами. І кров з носа Україні треба якомога швидше розбиратися своєю проблемою на Сході з Росією. Впевнений, що нам треба спиратися на досвід і допомогу країн НАТО, якомога швидше вступати в цей військово-політичний блок, якщо це неможливо, а президент Порошенко буде тормозити вступ і в НАТО, і в ЄС, і в цьому переконаний, якомога тісніше співпрацювати з країнами ЄС, Сполученими Штатами Америки і переймати весь найкращий досвід, який є в європейських країнах. Це нам допоможе якомога швидше. Якщо буде політична воля, за 5 років Україну можна взагалі не впізнати. Це саме багата по ресурсам країна у Європі. Найбагатша. Багатшої просто не існує в природі в Європі. Тому в нас потенціал найкращий у Європі, але ми його поки що не можемо реалізувати через відсутність політичної волі. Ну ось, любити людей, думати головою і ще працювати за того хлопця, який там на сході в окопі сидить. Я думаю, що наші глядачі візьмуться на озброєння. Я дякую вам, шановні гості, що ви знайшли час для цієї розмови. Лише хочу нагадати, що гостям громадської приймальні були завідувач кафедри політології та соціології Рівненського державного гуманітарного університету, кандидат історичних наук Юрій Терешко і координатор студентського руху Євромайдану, журналіст Андрій Логащук. Дякую. Побачимо. І слава Україні. На все добре.